Ми в Тернопільському будинку праці. За моєю спиною військові презентують вакансії. Я би хотів на водія попитатися, які пріоритети. 17 років беремо, знаєте. На водія в нас є водій електрик, посада така, водія. А от, наприклад, стаж якийсь водія? Або на навчання відправити. В принципі, зацікавила така посада, та як водій-електрик, оскільки категорія співпадає, електрика особливо цікава. Під час ярмарку вакансій пресофіцер частини Юрій Кульпа презентував відео про діяльність тернопільських військових. Каже, є 64 вакансії для чоловіків і жінок віком від 18 до 60 років. Заробітна плата від 10 тисяч до 20 тисяч гривень. Знайдеться місце від музиканта, скажімо, діловода, стрільця, гранатометника до кухаря, медика. З'являється чимало нових вакансій згідно натівських, скажімо, стандартів. От наголосити варто, що працює гендерна рівність. От на сьогоднішній день жінки можуть також займати ті спеціальності, які вони раніше не могли займати. Це і командир зводу, це і командир гармати. Тобто жінка, якщо себе відчуває в силі і вона психологічно готова до цього, немає ніяких перешкод, аби вона набувала такої спеціальності і ставала, скажімо, спеціалістом біля гармати, біля іншої техніки військової, там, чи бути снайпером, чи стрільцем. Тернополянин Владислав Семенченко служив за контрактом 3 роки. Каже, продовжувати не буде. Зараз маю деякі справи у цивільному житті і планую спочатку їх вирішити, а далі вже буду думати. Хлопці з нашої військової частини все добре розказували, говорили правду. Дійсно, держава надає велику кількість різного соціального забезпечення. Це і в плані забезпечення житлом, і грошове забезпечення. Тобто за 3 роки моєї служби ні разу не було такого, щоб зарплату там не виплатили чи там затримали. Діана Ярошенко, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.